Плавучий танк ПТ-76, який був на озброєнні радянської армії, є легким плавучим бронетехнічним засобом. Використовувався в розвідувальних військах, морській піхоті, береговій обороні, а також експортувався у численні країни світу. Його розробка розпочалась у 1951 році. На початку 60-х років танк пройшов значну модернізацію та отримав новий індекс. 76B. В розвідувальних частинах сухопутних військ російської армії легкі танки ПТ-76 поступово замінювалися спочатку середніми, а потім основними танками. На сьогодні у морській піхоті Військово-морського флоту Росії та в Збройних силах 28 країн Європи, Азії, Африки та Латинської Америки залишаються модернізовані танки ПТ-76 різних модифікацій. Особливостями цього танка є високі характеристики маневреності, на воді досягає максимальної швидкості 10,2 км за годину, однак бронетранспортна машина володіє порівняно легким бронюванням, хоча її внутрішній об'єм сприяє підвищенню плавучості. Танк розділений на три відділення. У передній частині знаходиться пост керування з робочим місцем водія, приладами, педалями, важелями та іншими засобами зв'язку. Посадка та висадка водія здійснюються через круглий люк, а відділення включає акумулятори, балони стиснутого повітря, вуглекислотні балони, систему протипожежного обладнання та інше. Бойова частина танка розміщена в башті та корпусі. Тут розташовані гармата, кулемет, прилади спостереження, місця для командира та заряджаючого, автомат Калашникова, боєкомплект. Танкова радіостанція, водовідкачуюча помпа, вогнегасники та інше обладнання. Моторно-трансмісійне відділення розташоване в кормовій частині і ізольоване від бойової частини. Тут знаходяться двигун, трансмісія, водомети, паливні баки, водовідкачуючі помпи та інше обладнання. Танк важить 14 тонн. Має екіпаж з трьох осіб та оснащений 76,2 мм гарматою та 7,62 мм кулеметом СГМТ. Товщина броні становить 10-20 мм. Максимальна швидкість на шосе 44 км за годину.